Стремление сохранить и защитить свои границы поддержал Украину генеральный секретарь ООН Антонио Гутерреш. Об этом он заявил во время встречи с премьером Владимиром Гройсманом. Политики обсудили программу гуманитарной помощи стране. В ней, по словам премьера, нуждаются почти 2 миллиона украинцев. Генсек ООН, в свою очередь, уверил, Украина может рассчитывать как на гуманитарную помощь, так и на дальнейшую поддержку в вопросе проведения реформ. Хочу подякувати вам за високий рівень нашої взаємодії в гуманітарних питаннях. Ми високо цінуємо гуманітарну допомогу. Хотів би ще раз підкреслити, що ми з вами вирішуємо гуманітарні проблеми саме тому, що Росія прийняла рішення не дотримуватись жодних норм і жодного права, не поважати суверенітет і розв'язати війну проти демократичного світу, зокрема проти України.